щойно помер пацієнт, знову ж таки, від COVID-19. Смерті від ковіду почастішали, кажуть лікарі. Цей чоловік помер за кілька хвилин до того, як я зайшов знімати сюжет. Дуже важко працювати в реанімаційному відділенні, бачити необдумані смертя. Тобто, коли люди не захищаються і не розуміють, що це таке. У нас немає вакцинованих пацієнтів. Насправді, вакцина діє. Скільки, починаючи від вересня, я веду моніторинг. У нас не було вакцинованих пацієнтів. У мене, наприклад, це не так давно помер дідусь тут, так само від COVID-19. Тобто, ми не встигли його вакцинувати, тобто він, виходить, тут лежав, він в мене на зміні і пішов. Ви не уявляєте, наскільки важко бачити цю ситуацію. Задумайтесь над тим питанням, що все-таки вакцинуватися. На ту хвилину лишилося 9. Через годину-півтори, коли я вже вийду з реанімації, у засвіти піде ще один пацієнт. Тому максимальні зусилля на живих. Апаратура працює наповну. За кожним хворим потрібен постійний контроль. Чи б'ється серце, чи не знизилися тиск і сатурація. Ці пацієнти, які мають ковід, вони дуже часто легені рвуться. Торакальний хірург Володимир Гончарук обробляє жінці рану біля трубки, через яку виходить зайве повітря. Одне з ускладнень ковіду – це утворення таких міхурців на легені, які лопають і наступає проникнення повітря в плевральну порожнину, називається пневмотора. От ми ставимо трубки, такі дренажі, і повітря виходить, дихати стає легше. На місяць це буває у 5-6 пацієнтів. Що таке спостерігаєте в торакальній хірургії? Це випити, називається плевриті. Тоже робимо пункції, забираємо рідину, яка плеврит – це випит рідини в плевральну порожнину. Ця жінка – одна із двох пацієнток, яка може говорити, і погодилася на розмову. Привезли з Камінь-Каширської райлікарні. Лежить тут уже місяць. Каже, відчуває покращення і дуже хоче до своїх рідних. Передаю привіт всім моїм дітям, родичам, всім. Я їх люблю, хочу виздоровити. Бог поможе. На протязі лікування вона була досить активною і позитивною, вона з нами працювала. Пережила два рази неінвазивну ШВЛ, тобто апарат допомагав дихати через таку масочку герметичну. Вірте нам, ми дійсно стараємося. Ми робимо все можливе для ваших родичів і для ваших найкращих людей. І ще хочу подякувати всьому персоналу лікарні, який заботиться про таких людей, як ми. У ковідній реанімації родичі не можуть відвідувати пацієнтів, як у звичайній, бо це небезпечно для них. Тому на персоналові навантаження більше. Хворим треба не тільки допомогти, а й утішити. Сатурація 83. Це вона вже знята з неінвазивної ШВЛ. Це на фоні пневмотораксу, тобто на легені починає розпрямлятися і тиск. Наразі більшої її моніторизації не потрібно. Скільки потоків кисню вона отримує? В неї максимальний потік кисню. Ще одна пацієнтка, обличчя якої з етичних міркувань показати не можемо, казала: «Я дуже хочу жити, мене внучки чекають на випускному». Те, що багато хворих не можуть говорити, особливо ускладнює роботу, адже лікар чи медсестра повинні швидко зрозуміти, чого хоче пацієнт. І спілкуватися їм багато не можна, бо падає сатурація. Ми всі заодно. Так само, як пацієнти з лікарями, так само і родичі з лікарями. Ми не хочемо нічого гіршого. Дуже часто до нас дзвонять родичі і видають якісь претензії, що ми не те робимо чи щось не таке. Для нас кожен пацієнт переходить через нас. Іноді ми це не проявляємо. Ми не можемо сказати, що нам болить, тому що ми маємо розуміти, що з пацієнтом робиться. Але все-таки, коли ми приходимо додому, не було такого дня, щоб я не задумалася, як там мої пацієнти і що з ними є. Ще двом пацієнтам лікарі ампутували ноги. Причина – тромбози. Тромбоз тут, під коліною артерії, в разі чого довелося. Ми спочатку забирали тромби, лікували консервативно і забирали оперативно тромби. Результату не давало, довелося зробити надколінну ампутацію на кінцівці. Якщо у звичайних палатах потоки кисню можуть сягати до 20 літрів за хвилину, то в реанімації визначають, який відсоток саме медичного кисню потребує людина і який повітря. Межа позитивної сатурації не переходить позначок 96-95%. Зараз, коли витрати надзвичайно високі, запаси дихального газу поповнюють двічі на тиждень. ШВЛ дає 100% кисню. Дуже важко людям дається та гіпоксія, та
та нестача кисню, вони задихають. Це те саме, що набрати повний рот води і не мати змоги вдихнути. В літній період було менша кількість пацієнтів. В нас буквально були витрати заправки кисню було один раз за два місяці. Кожного дня я контролюю показники витрат, які ми передаємо в управління. Зрівнюємо їх з кількістю пацієнтів і маємо середню витрату кисню. Тоді згідно цього можемо планувати наперед. Те, що кисень – золотий стандарт в лікуванні, і те, що це золото, ми зрозуміли ще на початку першої хвилі, коли активно почали не скуповувати концентратори, які дають максимум 10 літрів кисню в хвилину, а оснащувати кожне ліжко кисневою точкою. Під час ураження вірусом легень людини змінюється проникність у того бар'єру між повітрям, яке вдихає людина в легень, і кров'яним руслом. Тобто мембрани потовщуються і пропускна можливість їх зменшується. Відповідно, людина при вдосі отримує в кров меншу кількість кисню. Коли отримує меншу кількість кисню, оксигенація крові різко падає, відповідно, кисень менше потрапляє до тканин і починається кисневе голодування тканин організму. Як правило, до кисневого голодування більш чутливі клітини головного мозку, і тому починаються всі проблеми, загострюються, і ми маємо дуже і дуже складні випадки. Усі місця з підведеним киснем, а їх 178, у госпіталі зайняті. Упродовж кількох днів там уже понад 180 пацієнтів. Замість виписаних кладуть інших. Хто потребує менших потоків кисню, дихають через концентратори.